Зустрілися Зеленський і Байден поговорити серйозно. Чому нас не пускають в НАТО? А палає у Кремлі. Що ж такого сталося у Вашингтоні, чого можуть боятися у Москві? На Україні вже підвели неутішительні ітоги історичного, як його анонсував Зеленський, візита в сухому остатку 0,1. Локальна істерія. Я не знаю, що їх напугало, але явно щось напугало. Вітаю, я Олексій Братущак, і ми на Громадському без брехні та маніпуляцій. З нашого боку робимо для вас найкращу аналітику, щоб ви були в темі. Цього тижня в темі переговорів Зеленського-Байдена. Чи пустять Україну в НАТО? Чи з'являться бази НАТО в Україні? Яку зброю США нададуть Україні для оборони чи наступу? І що ж у цих домовленостях могло найбільше розлютити Путіна? Більше людей в темі, гарячіше в Кремлі. Почнемо з того, що росіян розлютив сам факт зустрічі Зеленського з Байденом. Не являється тут не президентом України, а каким-то клерком, который просто бігає вокруг Білого дому в ожиданні, коли його визовуть. Це унизительно для України. Тут варто нагадати, як сам Путін домагався, щоб з ним якнайшвидше зустрівся Байден. Для старця з Кремля це була важлива зустріч, щоб випросити у нового президента США якісь гарантії власної безпеки. Тепер, коли Зеленський став лише другим лідером європейської країни після Німеччини, якого запросили до Білого дому Байдена, росіян, як кажуть, порвало. У російській пропаганді дуже сильна така істерика, яка проявляється в максимальному намаганні знайти хоч щось, що хоч якось може мати для них негативне для нас, а для них позитивне звучання. Але нічого немає. Ви не повірите, але російська пропаганда пристібалася навіть до печива, яким гостей зустрічали у Пентагоні. Одразу згадали печеньки на Євромайдані від Нуланд. Ну і топ-темою стала помилка американських медійників. Зеленського підписали як Левінський. Дожди урагана Іда смили і останні надіжди президента Зеленського, или Левінський, як його назвали на американському телевіденні, на успіх переговорів з президентом Байденом. Ну і ще пропагандисти Кремля нарікали, що нібито Байден зустрівся із Зеленським у перерві між важливими нарадами. Тож два лідери розмовляли надто мало часу. Я не знаю, чи виникла хімія, складно сказати, але те, що замість однієї години зустріч йшла дві години, говорить про те, що дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті. Ця зустріч тривала дві години, щонайменше, вона тривала майже 2,5. І це наближається до формату зустрічі наддержав Путіна і Байдена в Женеві, але все-таки це різного масштабу, ну, треба визнати, ми країни різного масштабу, і тому це показує, що Україна є не менш важливою для адміністрації. Отже, росіяни намагалися дискредитувати зустріч якимись дрібницями, а от коли побачили суть, дещо змінилося. Коментарі були такі презрительні, свисока, він там нікому не нужен, вообще його і приймати-то толком не хочуть. Потім риторика змінилась. По-видимому, вони вважають, що на чому-то договорилися. То про що ж домовилися Байден та Зеленський? Є спільна заява двох сторін, плюс цілий ряд підписаних документів. Про все не будемо, лише про найголовніше. Перше і найголовніше – НАТО. Пам'ятаєте перше питання, яке Зеленський хотів поставити Байдену ще на початку року? Чому ми не в НАТО? Тепер є відповідь. Також хотів би з паном президентом Байденом говорити питання, їх бачення, ролі, терміни України в НАТО. Сполучені Штати залишаються переконливими прихильниками суверенітету та територіальної цілісності України перед обличчям російської агресії. Наша підтримка євроатлантичного прагнення України залишається непохитною. У спільній заяві є згадка про підтримку євроатлантичних прагнень України і ані слова про надання плану дій щодо членства. Хоча саме щодо ПДЧ Зеленський хотів від Байдена чітке – так чи ні. Підтримка була, термінів не було. Тобто ви не говорили про... Ми говорили багато про НАТО, ми говорили багато про це питання. Напередодні зустрічі Зеленському радили
не торкатися питання ПДЧ, але він таки почав цю розмову. Підсумками поділився з журналістами. При цьому радості не випромінював. Ми дійсно НАТО приділили дуже багато часу. Почали на тет-а-тет зустрічі, продовжили вже великою групою двох команд, двох країн. В цілому зустріч була в нормальній, продуктивній, не постійно в сонячній атмосфері, але в такому нормальному чоловічій розмові. У підсумку російська пропаганда поспішила винести невтішний для Києва вердикт. Не дожидаясь окончания встречи двух президентов, ПСАКи объявляют, что в НАТО страну не возьмут. Проте це геть не так. Ось, наприклад, що розповідають американські журналісти. Зеленський дав зрозуміти, що Україна хотіла би стати повноправним членом НАТО. Коли Байден був у НАТО і я була у цій поїздці з ним, його запитали про це, і його відповідь була дуже чіткою. Україні все ще потрібно зробити ряд кроків, перш ніж це питання буде розглядатися. Я запитала Джен Псакі про це сьогодні знову, і вона дуже чітко дала зрозуміти, що позиція Байдена не змінилася. Ми розуміємо прагнення України в НАТО, але вона все ще перебуває за кілька кроків від цього. У Києві визнають, що в питанні НАТО не отримали від Штатів того, на що сподівалися. Але це не означає, що взагалі отримали відмову щодо ПДЧ. Звичайно, Україна також мала більші очікування щодо домовленостей, які стосуються НАТО. Але важливо, що це одна з перших заяв, які ці домовленості зафіксовані. Для нас це важливий сигнал, в першу чергу, не лише для українців або Сполучених Штатів. Це важливий сигнал для тих союзників, які свого часу блокували вступ України до НАТО або не підтримують його. Тому що ці заяви розвінчують міфи про те, що хтось боїться Росію. Росію не бояться, але фактор Росії таки грає в питанні НАТО для України. Про це американці не говорять публічно, але пояснюють в особистих розмовах. Але що говорять американці? От уявіть собі, завтра о півдні 12 годин ми вам даємо ПДЧ. От кажемо, то всіх переконуємо, там відвертаємо німцям голову. 12.05. Ваша безпека покращиться чи погіршиться? Вона погіршиться, оскільки ми вам не зможемо допомогти, а Путін використає це як привід. Треба правді дивитись в очі. Американці найближчим часом, на протязі 5 років, якщо щось не трапиться, ПДЧ не буде. Щось подібне Зеленський знав ще до зустрічі з Байденом. Щоправда, український президент думав не про 5 наступних років відмов від ПДЧ. У липні Зеленський озвучив свою позицію. Нам потрібен чіткий перелік реформ для вступу в НАТО. І щось новеньке на саміті НАТО-2023. По суті, малося на увазі, що або ПДЧ, або вступ до НАТО. Схоже, що тепер наша мета – ось той 2023 рік. Позиція нинішньої адміністрації, вона вже зрозуміла. Вони не хочуть створювати зайвої напруги там, де цього можна уникнути, наприклад, з європейськими країнами. Друга важлива частина візиту до США – безпекові питання. І Київ отримав підписані на папері гарантії оборонної підтримки з боку США, зокрема, рамкову угоду між оборонними відомствами двох країн. Цією угодою ми, по суті, уповноважені укладати в оборонній сфері контракти, проводити спільні навчання, проводити спільні операції. Перше, це зосередження усієї безпекової допомоги на посиленні здатності України щодо відбиття агресії. Ось здається, якась рамкова угода, яка ніби на папері, ні до чого США не зобов'язує, але в Кремлі на неї звернули особливу увагу. Ми вважаємо, що потенціально це може бути причиною для непередсказуемих дій української сторони в плані попиток силового урегулювання внутріукраїнського конфлікту на Юго-Востокі. Це дуже опасно. До загострення ми ще повернемось. Давайте далі про допомогу. США виділяє 60 мільйонів на наступну партію джавелінів. Дрібниці, каже російська пропаганда. То, що Америка тратила на 5 часов войны в Афганистане, она выделяет как дополнительную помощь годовую этих 60 миллионов. Вот и цена вопроса. Вот и отношения. Для того, щоб претендувати на більше, треба бути в НАТО. По-друге, загалом, якщо сумарно порахувати, я думаю, вже військової допомоги в Америці там більше 2 мільярдів доларів було надано за останні роки.
Якщо бути точним, то 2,5 мільярди, починаючи з 2014-го. Ця сума вже не виглядає дрібничкою. Щодо останніх 60 мільйонів, то ось на що вони підуть. За таку суму можуть бути поставили на декілька десятків пускових, наскільки я розумію, і десь не більше 200 безпосередньо ракет. Американці вважають, що ймовірність агресії зі сторони Криму та півночі Росії та Білорусі низька, а на Донбасі – висока. А для стримування агресії на Донбасі Україні буде достатньо і такої кількості джавелінів. Американці більш вірогідним вважають загрозу для України на східному напрямку і намагаються таким чином нас посилити. Ще одне питання, яке останнім часом обговорюють в Україні – це розміщення американських систем протиповітряної оборони на нашій території. Не військових баз, що заборонено нашою Конституцією, а саме систем. Зеленський приглашав Байдена і його армію поселитися на Україні. Це чрезвичайно важний вопрос. Я його хочу особо затронути, тому що от тут буде проходити красна лінія. Як тільки перший колышек, американський колышек, буде забит землю України, де буде дислоцироваться воєнна база Соединенных Штатов Америки, через 24 часа русский офицер Иван Иванович Иванов будет забивать колышки в землю Венесуэлы или Кубы. Уявіть рівень розвитку російської армії. Колись ядерним попелом лякали, тепер колышками. Епічно. Але у рамковій угоді ані слова про американських військових в Україні. Проте це не означає, що команда Зеленського не проговорювала в Вашингтоні цієї можливості. Наші високопосадовці і з Міністерства оборони, вони постійно згадують систему Patriot, яка є дуже дорогою. Тобто її головна проблема цієї системи, вона дуже дорога. Але в американців є більш дешеві системи, менше дальність дії, наприклад, але з не меншою ефективністю, які, наприклад, можуть замінити і доповнити українські зенітно-ракетні комплекси типу БУК, тобто це середньої дальності. Ще раз, у документах не прописані усі пункти військової співпраці. Щось залишається непублічним, але навіть зафіксовані домовленості викликають лють у Кремлі. Ми обеспокоєні діями Сполучених Штатів Америки і інших країн-членів НАТО, які направлені на підтримку агресивних мілітаристських настроєнь в Києві. Ті типи озброєння, які американці нам надають, вони носять суто оборонний характер, і які потенційно можуть надавати. Це теж зброя, яка має оборонний характер. І американці самі, вони досить ретельно до цього підходять. У зустрічі Байдена з Зеленським важливо не лише те, що зафіксовано в спільній заяві, а те, що до неї не увійшло. І один суттєвий момент, який не потрапив на сторінки документу, став значним ударом по планам Росії. Мінські соглашення не упоминаються ні в соглашенні Байден-Меркель, ні в одному документі, який Байден підписав з Зеленським. Хотів дуже простий меседж, щоб Путін, щоб Байден сказав: молодой человек, приїжджайте і виконуйте Мінські соглашення, як вам рекомендують мої крупні державні деятелі, мої колеги Путін, Меркель і Макрон. От основний ітог, результат, і він вже достигнут, що цього не буде. Відсутність згадки про Мінськ важлива ще з тієї позиції, що команда Зеленського хоче залучити США до переговорів про закінчення війни на Донбасі та повернення Криму. То чи означає це, що Мінськ остаточно поховали і готується новий формат? Учасники переговорів у Вашингтоні це не підтверджують. Багато разів звучало слово «Крим», багато разів, починаючи з комплементарних речей щодо Кримської платформи, щодо Донбасу, говорили про Донбас. Я пропонував формати зацікавлені імплементації представників Сполучених Штатів Америки на рівні президента в формат мирного регулювання конфлікту на Донбасі. Заміна мінського формату чи відмова від мінського формату – це питання не розглядалося.
Але розглядалися питання долучення Сполучених Штатів до глобальної вирішення питання щодо безпеки України. Сполучені Штати бачать свою ключову роль в регулюванні конфлікту на Донбасі, поверненні Криму. Сьогодні питання повернення Криму. Найближчі місяці відбудеться низка візитів, буде дискусія на рівні міністрів закордонних справ, радників з безпекових питань. Починаючи з цієї зустрічі, всі питання, які стосуються Донбасу, будуть обговорюватись виключно, не лише виключно у нормандському форматі, а й в більш ширшому форматі. Отже, питання формату Мінськ, Норманді більш широкий у розмові Зеленського з Байденом піднімалося. Але вирішити щось нині складно, зокрема і через виборчу кампанію в Німеччині. По нормандському формату всі чекають виборів в Німеччині, хто прийде до влади і яка буде позиція цієї нової правлячої партії по долученню ще і Америки. Можна ще багато говорити про успіхи та невдачі візиту Зеленського до США, але це не зрада і не перемога. Звичайний робочий візит і робочий процес – важливий процес для подальшої співпраці. Цей візит відновив стратегічну довіру і заклав підвалини для дуже серйозних майбутніх відносин, динаміки цих відносин. Окрім згаданих важливих питань про НАТО, Мінськ, співпрацю у сфері оборони – є ще важлива частина – домашнє завдання для команди Зеленського. Ось той план реформ, який має виконати Україна, щоб не на словах, а на реальних результатах продемонструвати. Ми не просто хочемо в НАТО та ЄС, ми готові багато робити, щоб відповідати рівню цих країн. Штати одночасно кажуть, є дві війни. Є боротьба проти Росії і Путіна, і є боротьба проти корупції. А насправді це одна війна, і виграти її потрібно одночасно. І ось наступного разу, коли українські посадовці або Зеленський приїде до Байдена з проханням допомогти нам кудись вступити, треба буде демонструвати виконання домашньої роботи. І на це у команди Зеленського є лише кілька місяців. Або виконання домовленостей чоловічої розмови, або переадресація від Байдена до самого Зеленського питання. Чому ми не в НАТО?